Десятирічний Володимир Слісаревський займається вітрильним спортом 6 років. Хлопець побував на чемпіонаті світу на Кіпрі, брав участь у чемпіонаті Європи по командним гонкам. Каже, більшість медалей отримав в Україні. Своєю участю у сьогоднішніх змаганнях задоволений. По першому дню нічого не судять, але перший день у мене був нормальний. Перший, другий. Перегони – один з етапів підготовки до чемпіонату України, який відбудеться в Очакові. Сьогоднішні змагання традиційні, стартують в останні дні травня. Вони проводяться у нас щорічно, це традиційні змагання. В цьому році на старт вийшло 65 лодок, 73 учасника. Вік від 8 до 20 років. Зараз дуже щільний графік. Зараз відбудуться ці змагання, закінчаться 31-го. 2 червня стартують в Очакові всеукраїнські змагання з одного класу яхт «Оптиміст». Великі змагання ми там також будемо. Потім 8-го числа в Миколаєві також стартують всеукраїнські змагання. Тобто діти зараз приєднуються в досить щільний графік перегонів. Учасників змагань оцінюють за критеріями, говорить Інеса Тараненко. В перший день змагань відбулось 3 гонки. Хто найтехнічний, хто найбистріший, хто перший приходить, той і по результатах всіх гонок складаються результати, у кого найменше кількість очок, той переможе. Загалом протягом 3 днів відбудеться 9 гонок, за результатами яких визначиться з переможцями, які представлятимуть Миколаїв на чемпіонаті України. Ніна Булах, Вікторія Чернявська, Сергій Коропятник, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини.